Я хотіла вас запитати, що спонукало маму до вчинку врятувати дітей? Можливо, якісь політичні переконання, можливо, якісь її особисті моральні якості, життєвий досвід, який вона набула вже до 41-го року. Чому саме, що саме спонукало її так вчинити? Ну, причин багато, насправді. Бо для того, щоб таке вчинити, то це вже повинна була бути сформована особистість. А для того, щоб вона сформувалася, то дуже багато чинників. Ну, найперше, це сім'я, в якій вона виростала, це гімназія, в якій вона навчалася, потім одруження із священником, а потім період, довоєнний період, коли їй прийшлось, можна сказати, пройти усі коли ада. Існування при тій владі, яка тоді у нас була, і в положенні дружини ворога народу. Бо батько священник був репресований, і на неї оця тінь, як священник він був репресований, на Калимузі самий. І тому на неї ця тінь лягла. А коли ми повертаємося до сім'ї, це була дуже заможна сільська родина, у яких вони володіли хутором, у них була земля, у них навіть була парова молотілка. На ті часи це була ознака достатку великого. Але батько, голова сім'ї, в 12-му році помер, і залишилася бабуся і 7 дітей. З цими всіми землями, і з цим усім. Старші діти навчалися в гімназії. І гімназія, якщо, наприклад, ті знання німецької мови, які вона отримала в гімназії, допомогли їй, дали можливість вільно спілкуватися із владою німецькою, то це означає, який рівень викладання там був. Ну, ми вже не кажемо про те, що був там закон Божий, про те, що там навчали дітей, як поводити себе в суспільстві, як поводити себе і в родині, і її за межами. Тобто це мораль, яку там прививали дітям, вона була дуже високою. І це було не пусте слово. Це не було для галочки. Це справді така була закалка моральна для дітей. Коли батько помер, все господарство лягло на плечі бабусі і дітей старших. Тобто працювати діти навчилися з маличку. Бо треба було все хазяйство, яке було, ті ж городи, там же і свійські тварини всякі були, це багаті люди були, і треба було за тим доглядати. Тому оце привчення до праці і навіть задоволення від отримання від цієї роботи, то завжди відчувалося в мамі. Вона любила все, що вона робила, робила з задоволенням. Тобто це не була якась там нагрузка непосильна, як говориться, бремя, а це воно ото з дитинства пішло. Десь у 20 років вона вийшла заміж за мого батька Федора Васильовича Шулешка, який став священником Української автокефальної церкви, а мама набула статусу, попаддя називалася. Це жінка священника, її статус був для села дуже високим. Вона повинна була служити прикладом і моральності, і усякої доброчинності, яка тільки може бути. До неї зверталася і за допомогою, і за якоюсь порадою. Тобто оці всі етапи, які вона пройшла, до моменту, поки не були оці запроваджені репресії проти культових оцих працівників, священиків і церкви в цілому.
Ну, це вже була гарна така школа життєва і таке загартування. А коли батька репресували, то вона опинилася без житла, бо її виселили з тої сільської хати, де проживали священники. Це при церкві є така хата, була, по крайній мірі. От. Значить, вона залишилася без житла, без роботи. На руках було 2 дітей, і вона була мною вагітна. І з цим грузом вона подалася в Черкаси. А до цього вони жили в Леськах. Це 40 кілометрів від Черкас. Це Черкаський район. Прекрасне, мальовниче, багате село, поки не залили водою під Черкаське море. І там була, ну це зараз зйомні квартири, а то хатка була коло Дніпра, зараз так само той вулиці Борщаківської немає, залита водою. Значить, там якась кімнатка була, і вона влаштувалася посудомийкою в столовку. То вона в артіль вишивальну. Вона була класною, професійною вишивальницею, бо цьому її так само навчили і в гімназії, і вдома. Там всі дівчатка тоді вміли вишивати і все на світі робити, будемо так казати. І так трапилося, що саме єврейська жінка, вона була директором дитсадка, в якому потім був цей дитячий будинок. Вона ввійшла в положення мамине. Вона зрозуміла її безвихідь мами. Вона також розуміла, що вона брала на себе теж відповідальність перед владою, що вона прихистила. То мама ухитрилася, вона тільки мене народила, значить, я десь там знаходилася, у тому дитсадку десь, в якійсь кімнаті, щоб вона могла мене вигодувати. При тому вона ввечері, я не знаю, де ми там знаходились в цей час, чесно кажу, вже не пам'ятаю, чи такі були розповіді, може і не було. Але вона ще навчалася в вечірній педшколі, так званій, щоб оправдати своє право на цю роботу. Ну, це вже було перед самою, ну, за кілька років до початку війни. Коли прийшли німці, окупували Черкаси, усі люди опинилися в положенні, коли треба якось жити. Тікати не було куди, а їсти, пити треба було. Дітей треба було якось утримувати, і самих себе треба було утримувати. І люди намагалися якось десь влаштуватися на якусь роботу. І мама разом із кількома цими нянечками і виховательками вирішили відновити цей дитячий садок, бо він перестав існувати, ясно. Звернулися до, це тільки на початок був окупації, звернулися до, чи то в поліцію, то в жандармерію, але їм відмовили, сказали, ніяких тут садків не буде. А вже почали з'являтися перші сироти, батьки яких були чи вбиті, чи загублені ті були діти. Це була війна. Там відступали, наступали, бігли. Сім'ї цих дітей, вони десь по дорозі губили. Ну, це взагалі-то довга історія, як з'являлися ці діти, і треба було щось із ними робити. І тоді мама звернулася іще до декількох викладачів школи, ті, що залишилися в Черкасах. І разом вони все-таки почали приймати на цю територію цих дітей, бо база матеріальна там була якась. Ну, мебля, постільна білизна, посуд. Першу дитину, коли вона знайшла? Ну, перша, це вже така драматична історія, вона її на вулиці. Лежала вбита жінка, і коло неї дитина, а мама йшла. І нікому не було до цього ніякого діла.
То це була перша, яка з цього все, можна сказати, і почалось. Ну, це відновлювати дуже важко, бо це дуже багато всяких цих кроків було і всяких оцих обставин, при яких ці діти з'являлися. Одним словом, почали набирати дітей, а серед них були і єврейські діти. І з самого першого дня ще не йшла мова про те, що розстрілюють. Навпаки, цих євреїв збирали не начебто для кудись виселення, а потім їх там всіх благополучно у яр всіх розстрілювали. Ну і почали із гучномовців лунати ці погрози. Потім обвішані були всі стовпи і всі ці огорожі з заявами уряду про те, що за укривання євреїв розстріл. І коли вже були перед фактом, і мама, і цей колектив, який зголосився цим займатися, то який міг бути вибір? Видати цих дітей, втікти від них, чи щось таке зробити, придумати. Знаєте, кажуть, ізощрений ум. Це такий винахідливий розум треба було мати, щоб на протязі 2,5 років в центрі Черкас, прямо під жандармерією, під поліцейськими цими властями, оце проіснувати і вижити, обдурити усіх і обвести навколо пальця. Ну, напевно ж, якесь обмежене коло знало, що... Так, значить, ну, обмежене коло – це ці вихователі і колектив. Колектив, він прекрасно знав, що навіть сусідам, навіть родичам про це не можна. Вони дуже добре це усвідомлюють, бо важило це їхнім життям. Щодо дітей, ну, це найбільше було маленьких, 3, 4, 5 років. Ці діти, вони цього не розуміли, і вони навіть тих слів не чули, не знали. Але були старші. Найстаршому було 15 років, Ерік Барановський. То він дуже був такий ярко виражений, цей іудейська обличчя з кучерями, з усіми цими ознаками. То ці дорослі діти, вони дуже серйозно усвідомлювали і знали. Тобто була створена така атмосфера, коли треба було, всі розуміли, що важили життя. Але треба було виходити із положення. Найперше, що було зроблено, це вже коли поліцаї почали цікавитися і заходили туди, шукали, бо вони розуміли. Це черкаські поліцаї, вони всіх знали, можна сказати, в обличчя. Але там територія, величезна була територія в цьому садку дитячому, а потім це ж дитячий будинок. І там було таке приміщення, яке використовувалось навіть іще до війни, воно як ізолятор. І як тільки наближалися поліцаї, всіх єврейських дітей заганяли туди. Ну, на перших порах їх було трошки менше, то їх туди заганяли і укладували, все було заготовлено наперед. І вони лежали там, неначе хворі, причому тифом. А і німці, і поліцаї під час війни дуже цього боялися, бо вони ж там в казармах жили, вони спілкувалися. Тобто цього допустити не можна, для них цього не можна було допустити. І вони ніколи, отак заглядували, бачили, що хтось лежить, але туди вони не потикалися, вони боялися цього. І мама домовилася із настоятелем Троїцької церкви, яка була недалеко. Це все там 2-3 квартали. Шкода, що після війни її знесли. Навіть не після війни, я вже закінчила школу, це 55-й рік був. Її знесли, зробили повну славу. Це прекрасно. Церква, яка, між іншим, під час війни, вона давала прихисток і партизанам, переховували в дитячому цьому будинку. Старі оці простині рвали на бинти, перев'язочний матеріал. Між іншим, саме за це мамі в 64-му році видали партизанський квиток. Не за збереження і
порятунок дітей. Ні, ці діти нікого не цікавили. Ну, нет чоловіка, нет проблеми. Знаєте. От. І вона домовилася охрестити всіх дітей. Це була якась показова акція? Так, це була показова акція всіх, євреїв, не євреїв, усіх. І так демонстративно через центр Черкас цим строєм провели їх, вже їх багатенько було, тобто усі бачили, а там же ж, ну, які були новини? Тоді ж не було ні кіно, ні радіо, ні телебачення. Тому це була новина, всі бачили, як провели в церкву, там їх освятили, кожному видали крестики, одягли, і вони також демонстративно повернулися, всі вже знали. І поліцаї знали, і жандармерія знала, що всі діти православні у нас. От. А потім, ну, все одно поліцаї вони не угомонювалися. А мама водила старших дітей купатися в баню міську. Маленьких дітей там були ночви, там були тазики, а старших дітей водила купатися. І одного разу поліцей, який там був, вони скрізь були ті поліцаї, коли мама їх уже виводила, помитих, таких всіх розпарених, і він каже, ось цього завтра до Руднєва. А Руднєв – це начальник поліції, черкащанин, який до війни викладав художню майстерність у будинку піонерів. І от він виявився таким жорстоким антисемітом, звіром. Він не тільки по відношенню до євреїв, то всі. Ну там же ж тих комуністів, всяких там інших, хто там більш активним був при радянській владі. Мама зрозуміла, що як вона візьме цих дітей і явиться туди, то ні вона не повернеться назад, ні діти. І це був дуже сміливий крок, який невідомо чим міг закінчитися. Вона пішла до гепіскомісара і попросила, щоб їх залишили наодинці, бо вона могла вже спілкуватися. Ну там, може, не так досконально, але їй перекладач не потребувався. І вона йому розповіла ось таку ситуацію про той дитячий будинок, що ось бездомні. А власті були зацікавлені в ньому потім. Там вже було і з харчуванням налажено, трошечки платили цим викладачам. Бо ці безпризорні, вони ж наповнили усі черкви, вони ворували, вони спали де там на вокзалах, десь в підворотнях. Ну, це був, так сказати, кримінальний елемент. І тому зібрати їх і десь їх там виховувати, навчати і так далі, це було і для тої влади теж важливо. І мама розповіла про всю цю ситуацію, і головне про поліцію, яка не дає спокою дітям. Каже, найперше, і вона як це вже вона придумала сама, найперше вона сказала, що вони підривають довіру до нової влади, яка не дає спокійно, переслідує, погрожує, десь їх десь під воротнях їх підловлює. Ну, одним словом, а виявилося, що він сам діддомовець, дідбудинок, як сказати правильно, не знаю. Він теж сирота і виховувався в німецькому колись там, в німецькому дитбудинку. І тому йому проблеми оці дитячі самі, психологічні, йому були зрозумілі. Він сказав так, більше вони вас не будуть турбувати, але я буду шефствувати над вами, я буду приїжджати, я буду дивитися, може чимось допомогти треба. Ну, знаєте, хрен рідкий не слаще. Але все-таки, коли він насправді був кілька разів. Найбільше я запам'ятала цю ялинку новорічну, коли всі, як кажуть, стали на вуха, бо треба було з цими дітьми, вже їх в ізолятор не покладеш. Ну, їх всіх загримували, наліпили їм вуси, бороди, брови, там голову цю прикрили, щоб не видно було цих кудряшек. І все пройшло як по маслу. Він прийшов, він приніс якісь маленькі подаруночки, там всі співали, хороводили, щось там, віршики, які він не розумів, читали. Тобто
Це був вихід з положення. Крім того, було, коли оце він дав таке розпорядження, щоб поліція туди не лазила, будинок. Кіндерхаус було написано на воротах, вхід заборонено. І з того часу жоден поліцай, навіть сам Груднєв, не мав права без дозволу гебіц-комісара переступити. Ви розумієте, наскільки це було важливо. Тобто оці 2,5 роки треба було кожен раз виходити із цього положення, щось придумувати. Ну, мабуть, голова була на плечах. Ось таким чином. Розкажіть, як було організоване життя в будинку? Ну, в будинку. Я ж кажу, величезна була територія. І наступного літа, вже 42-го року, перекопали, посадили огород, мали урожай, завели якесь хазяйство, підкупили 2 десь поросят, чи хтось подарував, не знаю, якісь курочки бігали. І всі діти були зайняті якоюсь роботою. Ну, я там 3-4 роки, ось мені було тоді 4 роки, в 41-му році. Ну, я знаю, що я не пам'ятаю, щоб я копала огород, але те, що я була при цьому, всі були якось задіяні. Ну, там піднести щось. Головне було, щоб діти були задіяні. Ну, крім того, що ця робота, і там якісь постірушки, ну, велике прання, там білизну, це була у нас Мотря, вона прийшла до нас із цього ж дитячого садка перейшла разом із своїм батьком. Кушнір, який був, він дрова колов, він і був сторожем, ну, всякі роботи тяжкі. Тобто діти, вся робота посильна була на дітях, коли вони не навчалися в школі. Вдалося їх влаштувати в школу, хоча школа була платна, дозволили безплатно ходити. Крім того, старші діти влітку працювали, я забула його прізвище, німецьке таке. Він володів цукровим, ну, захватив собі цукровий завод, консервний завод і десь якісь колгоспи, якісь ділянки землі. І наші старші хлопчики ходили туди і заробляли якісь гроші. Справа була не тільки в грошах, щоб вони були зайняті чимось. Крім того, в неділю ходили, співали в хор церковний і так само щось тут звідтіля приносили. Ну, звичайно, це все, як то кажуть, розподілялось на всю громаду. Ось такі були справи, ось таким займалися. В самому. Ну, можна сказати, не те, що була заборона, ну, можна сказати, і заборона. Виходити за межі без дозволу. Дозвіл отримали тільки старші, які ходили на молочний завод, дозволили там брати для будинку сиворотку. І ще, як же він називався, оце коли збивали масло, теж така була дуже смачна рідина. Ну, добре, може, згадай потім. Ну, оце відходи цього виробництва, сирного, масляного, дозволили і хлопці з відрами, із якимось із вихователів, йшли туди. І мені один раз дозволили. Ну, я ж була на особому, можна сказати, положенні, в тому розумінні, що мама дала дозвіл із викладачем, прогулятися, хоч, знаєте, все-таки, хоч і велика територія, а хоч це якось. Ну, таким чином. Ось такими справами займалися діти. А коли вже Радянський фронт почав вертатися назад, що сталося з будинком? Так, коли вже, по-перше, ми ще пережили обстріли. Коли наближалися наші війська, вони просто обстрілювали Черкаси. Можна сказати, майже на наших очах снаряд попав прямо в шинку, розірвали її. І обстріли вночі, як правило, бомбьошки ці були. Я знаю, що ми всі ховалися під кроваті, під ліжечка ці. А я чомусь ховалась, був величезний такий рояль. Там зал такий був, це ще від дитячого садка. І я завжди туди хватала там якусь подушку і лягала, накривалася. Це було моє місце. Ну, такі спогади. Причому дуже яскраві спогади.
Знаєте, те, що вчора було, то я не дуже пам'ятаю. От, і коли вже почали наближатися, дали не те, що наказ, а ці власті німецькі, вони просто повідомили про те, що якщо не хочете бути на лінії фронту, то тікайте, хто куди. Мамі вдалося 2 машини, знову ж таки через гебельськомісара, 2 солдати, і ми виїхали. Доїхали до Вінницької, до Теплику Вінницької області. І по дорозі, але справа в тім, що нас направили в Німеччину. І документи нам видали, і цих німців, що вони нас довезли в Німеччину. Ну, мама нікуди не збиралась ні в якій Німеччині, як вона могла, навіть якби вона ось хотіла втекти. І в неї були всі підстави, бо нічого доброго вона тої влади не мала. Але в неї син був на фронті. Він на той час уже загинув, але вона про це дізналась тільки після війни. У неї чоловік був репресований. Ну і крім того, вона не була зрадницею. Ви знаєте, що оскільки я її знала, а останні 14 років, навіть 20 років вона в Києві прожила, 14 уже разом в одній квартирі, вона ніколи ні на кого не скаржилася, вона ніколи не нила, вона ніколи не... Оце я чую, там оце наші пенсіонери, то пенсії, то і все. Вона ніколи не скаржилася на життя. Вона жила тим життям, яке було дано. Або борися, якщо ти можеш, або змирися. У неї така була мораль. Ну і коли вже наступ був якийсь досить швидкий, що нас вже догнали. Правда, нам вдалося ще в Соболівку, в село переїхати, бо там був дитячий будинок. Він хоч і не працював, але там приміщення було. І нам вдалося туди переїхати, і там вже оце ми там зустріли вже наші війська. Це яка область була? Вінницька область. Спочатку ми в Теплик, це районний центр був, а потім Соборівка, це під тим Тепликом. Там, ну, звичайно, німця вже не було до нас ніякого діла, і кудись ділись ті солдати, кудись ділись ті машини. Уже далі ми їхали на якихось підводах. Це якби ось там ми дивимося серіали про всякі. Це драматична і цікава історія. Вона, знаєте, от як вийти із цього положення? На що здатна людина? Не тільки здатна, що ось вона така героїчна, що вона під пулі себе підставляє, а, я думаю, героїзм зуміти життя зберегти собі і іншим. То це якраз оця історія про саме це. А скільки дітей? Ми так і не... Там було до 100 дітей. Ну, ось ми знайшли черкаські архіви, вони писали 90. Але мама казала, що було справді 100 дітей, з них 25 єврейських. І вся оця сотня, вона Ні. Коли оце була евакуація, то мама звернулася, у деяких дітей були родичі в селах і так далі. Але вони були задоволені, а батьки загиблі. Вони були ті родичі задоволені, що діти... Але коли стало питання, що в Німеччину вивозять, то вдалося якусь частину оце їх роздати цим родичам. Бо вже ж наші наближалися, тобто вони вже не боялися брати цих дітей. Але всі єврейські діти, немовляти такі, чи у кого не було родичів, і ніхто не зголошувався їх взяти, вони всі їхали на цих машинах, потім на тих підводах. Ну, назад уже ми поверталися потягом. І нас дуже добре зустріли в Черкасах. Розкажіть про те, яким було ставлення? Так, яким було ставлення? Ну, ось таке ставлення, як воно було до всіх людей насправді. Коли ми приїхали в Черкаси і зупинився потяг, мама вийшла і почали виходити ті діти. Раптом з'являються якісь мужчини
Вони відсторонюють маму і дітей кудись відводять. Мама каже, що ви робите? Це мої діти. Це не ваші діти. Так це ж їх зберегла, я ж вам. А вас ніхто не уповноважував. Вас ніхто не просив. Мало того, що отак на очах у цих дітей, а потім їм тим дітям розповідали, що це погана жінка, це погана тьотя, ви про неї забудьте. Всіх дітей по всій Україні розмотали, щоб не було ніяких зв'язків, щоб вони навіть не згадували. Вони вважали, що то вже всі агенти німецькі, 3-4-літні діти. Залишився ще хтось може, але Ері Барановський, який найстарший, то він, вже йому було 18 років, вже ж пройшло скільки. Та він залишився в Черкасах, і він до мами інакше не звертався, як мама. Він її інакше не називав. І діти всі називали маму мою своєю мамою. Спілкування практично не було, бо діти були розкидані маленькі. Уже коли вони стали зовсім дорослими, і коли вони почали в Черкасах збиратися, оці дідомовці, а вже мама була в Києві. І вони узнали, що мама жива, і то сьо, то вони почали з нею листуватися. Ось найбільше оцей Пінкусович, який на тій фотографії, зараз він в Ізраїлі проживає. Ну, крім того, що відсторонили, забрали тих дітей, мамі заборонили займатися педагогічною діяльністю, як майже як ворог народу. Бо вона співробітничала з німцями. Квартири не було, роботи не було. Та ж сама ситуація, як ото було після арешту батька. З 43-го року мама стала донором. 20 років вона була донором, щоб ми могли отримати, щоб ми могли жити, бо ніхто ні звідки нічого. Щоб ми могли жити, щоб ми потім могли з сестрою, бо брат загинув на фронті, а щоб ми з сестрою могли отримати вищу освіту. І могли якось стати на ноги. 150 літрів крові, 15 відер. Двічі почесний донор Совєтського Союзу. От. І я вчилася, ми вчилися в школі, ми були найбіднішими. У класах своїх, трошки старша сестра. От. Але тим не інакше, от я, наприклад, згадую ці роки як найщасливіші. Через те, що мама ніколи не плакалася, вона не вселяла в нас оцю, значить, ну як сказати, нестерпність до цього життя. Вона була дуже позитивною, при тому, що вона була дуже строга. Вона не розпускала, вона не дозволяла нам ніяких там, не дозволяла погано себе вести, ніде ніяк. За столом сиділи, як я щось сестрі казала, казала, і ти противна, то я за те дуже суворо була наказана, бувала. Тобто, тримала нас, бо інакше не можна було. Розумієте? Оце така була післявоєнне таке було життя. А вже в 64-му році, це вже сестра моя була доросла, вже вона працювала, вона закінчила фельдшерсько-акушерський технікум в Черкасах, а потім поступила в медінститут в Києві. Вона пізно, в 24 роки поступила, 30 закінчила. І вона, і разом із цим же ж Еріком Барановським, вони почали збирати документи, щоб виправдати матір. Над нею це клеймо висіло. Співробітничала з німцями. І вона, почали добиватися, збирати документи, свідки, які були. Бо багато було свідків у Черкасах, які знали, чим мама займалася. І був їй виданий цей партизанський якраз співпрацю з партизанами. А уже за дітей, за день до кончини, вона отримала диплом праведника від Української єврейської громади. За день, за сутки. Вона до останньої секунди була при пам'яті, при розумі. Вона усвідомлювала, як вона відреагувала? Абсолютно, так. Да. Це було 23 лютого
94-го року зателефонували, щоб ми прийшли у дім, цей український дім, і там будуть видавати ці дипломи. Воно затягнулася вся ця процедура, і я досить пізно повернулася додому, це ж взимку, темно. Мама відпочивала, вона і не спала, але я не хотіла їй на ніч нагружати її оцими всіми історіями. Тому вранці я їй принесла той диплом і кажу, ось, щоб ти знала, чим я вчора ввечері займалася, оце я якраз отримала цей диплом. Кажу, я тобі зараз зачитаю, що там написано. Ну, там такі дуже слова, що ваш подвиг ніколи не буде, український народ не забуде ваш подвиг. Ось вона це все прослухала, потім каже, дай мені дзеркало. Це за сутки до кончини. Вона взагалі в те дзеркало ніколи не дивилася. Ось ми жили останні 15 років разом, то у нас і в передній там висіло. Я ніколи не бачила, щоб вона мимо того дзеркала кинула той погляд. Воно їй не треба було. А тут вона захотіла подивитися на себе. І каже, значить, і я не остання людина. Отак вона зреагувала на цей диплом. А вже від Ізраїлю, і ізраїльський посол вручав мені ось цей диплом. То це вже було в 96-му році. Ось, можна подивитися. І ім'я її, і тут про це написано, що буде це ім'я занесено, воно занесено було, ось на фотографії це є, воно було занесено в Яд Вашем в Єрусалимі на дошка праведників, стіна праведників. Якраз 96-й рік, ось тут якраз відзначено 96-й рік, і це Пінкусович, це вихованець, який теж у листах писав і називав мамою. Мою матір. Ось це воно таке. А ви нам історію Пінкусовича розкажете, як він потрапив в дитячий будинок? А хто ініціював подання її, не знаєте? Ну, напевно ж він ініціював, щоб подати Олександру Шулешку? Ні. Він вже був в Ізраїлі. Це, я ж кажу, це все починав, як кажуть, з мертвої точки, і, так сказати, зіштовхнув. Це Ерік Барановський. Це він був найстарший, він проживав у Черкасах, він спілкувався з мамою постійно. І кожен раз, коли я приїздила на канікули в Черкаси, то він просто бував, як у своїй матері. І він ініціював. Потім цю історію він передав в Черкаський музей. А музей дуже зацікавився. І вони цю історію, якимось чином про цю історію повідомили в Київ. Уже був, я не знаю, як він, це був Бабин Яр, ну, така організація, Левітас, який організував всі ці справи, Левітас Ілля Михайлович, царство йому небесне, людина, яка для цих праведників, він починав із праведників Бабиного Яру, а потім почали вже стікатися до нього відомості. І саме оце він далі оцю всю історію, якщо можна сказати, розкручував. І подання туди, подання було дано саме з Києва, з цієї єврейської спільноти, яка займалася праведниками, і на чолі якої стояв Левітас. А вже оцю дошку в Черкасах, на місці, де колись був дитсадок і дитячий будинок, якраз на розі будинку встановили цю дошку, про це подбали і за це боролися 10 років, це вже черкаські євреї. І ще 5 років вони боролися за те, щоб мамі було присвоєно звання почесного громадянина Черкас. І це ось буквально я місяць назад оце з'їздила туди, мені було вручено в дуже такій пишній обстановці.
всі депутати черкаські були, все там начальство, всі ці єврейські общини, хто там цим займався. Ось вони. Бачите, яка медалька гарна. Ось. Можна так подивитися. Чи так? Я не знаю. Так краще і видно. І вони сказали, що вони не зупиняться на цьому, будуть добиватися, щоб вулицю назвали її ім'я. Ось така історія. Федорівна, а як ви ставитеся до того вшанування пам'яті про вашу маму? Як я ставлюся? Ну, я скажу, що ось ми, коли ще були дітьми і старшими, ми цьому ніякого значення не придавали. Ми були самі учасниками всього цього процесу. І це було настільки природне, а як могло бути інакше? Хіба наша мама могла інакше поступити? А вже якесь таке усвідомлення, що це насправді подвиг. Причому людина ось, вона йде на подвиг там під якимось нестримним, якимось одиночним, нестримним почуттям. А це треба 2,5 роки, з дня на день, з хвилини на хвилину. То я вважаю, що все-таки це подвиг. І вже це усвідомлення було трошки пізніше. Як я до цього відношусь? Я, звичайно, дуже горда цим. По-перше, і ще раз я усвідомлюю, яка була надзвичайно фантастична людина моя мати. І я не знаю, чи я щось від неї там взяла в своєму житті, чи я щось там зробила, не зробила, але кожен раз, звичайно, коли ти приїздиш чи в ті Черкаси, чи тут, коли двічі вручали ці дипломи, то, звичайно, переповнюється почуттям і гордості, і смутку, і печалі, і болю, що мама про це, вона от в останній день трошки щось дізналася, але вона не могла собі уявити, що Черкаси так будуть її поважати, і будуть так її цінувати і пам'ятати, і що це буде увіковічнене, власне. Бо там в Черкасах, крім оцієї медалі, там в їхній міській раді є така алея, ну не алея, а стінка, на якій вивішені портрети оцих почесних громадян. Ну і величезний такий мамин портрет, прекрасний. Це якраз перед моїм приїздом, оцим останнім, був там встановлений, і ми ж там фотографувалися, і то все. Ну, що вам казати? Це велика втіха. Звичайно, я ж кажу, що коли згадуєш, то дуже багато і болю. Бо те життя, яке вона прожила, оце вже вона нормально почала жити, коли вже ми закінчили свої навчання, ми вже могли потроху й допомагати. А коли вже я її сюди забрала в 76-му році в Київ, то їй вже не треба було, хоч вона мала пенсію, коли я отримувала зарплату 300 рублів, а пенсія в неї була 47 рублів. Отак поцінували життя її роботу, все, що вона зробила. То тут вже їй про це не треба було. Про що думати? Да, тут вже все було нормально. Тобто оцей, і вона останні роки казала, Боже, я не могла думати, каже, що я доживу до такого життя, малося на увазі спокійне, забезпечене, влаштоване життя. Була прекрасна квартира, де ми тут же на Русанівці, де ми разом проживали. Ну, а потім оце ж вже тут. З дочкою роз'їхалися, то вже так. По цим маленьким квартиркам. Так що, таке відношення. Ми вам дуже вдячні, дуже гарно, дуже коротко. Ну, як би далося, знаєте? Я дуже